Эти телефоны Samsung неплохие телефоны, правда? Да, отлично. Но мне не нравится. Получается, направо на Вайнере. Рибаки, сусіди були рибаки, і можна було риби купляти. Дуже багато цієї, знаєш, стрій якийсь залог. Клас. Зараз я тут пропущу дядька цього. Куди я сумасшедший. В Полтаві у нас на базі понтони ці лежали. Один понтон, ну така пліта, 1000 гривень. Представляєш? Пластикова. 80. Нормально. Це один штуку 100. Відряки стоять, да? Чи-то насосні станції такі. А, насоси, да, наверное, от ветра? Чи не знаєш, Вик? Ну, це для електричества. А, для електричества? Ці поставили відтяки. Там, чи там нельзя паркуватися?